Свято для військових до річниці створення 145-го окремого ремонтно-відновлювального полку концерт холі Юніс влаштували урочистий концерт. На захід запросили солдат строкової служби, контрактники з родинами, неофіцерський склад частини та сім'ї загиблих побратимів. Свій 13-й день народження особовий склад полку відзначив зранку на плацу частини, а ввечері вже більш урочистій обстановці. Після внесення прапору на сцену та виконання державного гімну, першим слово бере командир 145-го окремого ремонтно-відновлювального полку Олександр Помазан. Наше гасло воїнів-ремонтників відповідає нашій абревіатурі. Це 145-й окремий ремонтно-відновлювальний полк. Оперативність, рішучість, відповідальність, професіоналізм. Тому цей святковий день хочу всім побажати, щоб ви дотримувалися цього гасла, не підводили колектив, рухались тільки вперед. Після вшанували хвилини мовчання пам'ять двох загиблих побратимів – молодшого лейтенанта Олександра Коломійця та сержанта Артура Фігурського. Підтримувати такі родини для особового складу полку – це честь та обов'язок. Дітей поздравляють завжди з праздниками, і Новий рік ніколи не забувають нас. Молодці, ребята дружні. Були дружні, коли муж живий був, і по сей день завжди в місті. До слова, кращих військовослужбовців та працівників полку відзначили заохоченнями від імені командування військової частини та міських урядників. Зараз на строковій службі, хочу на контракт піти до лав Збройних сил України, тому що подобається. Хочу залишитися на подальше життя зв'язати з Збройними силами України. А капелан військової частини 3039 Національної гвардії України Володимир Саньковський вручив нагороди від Блаженнішого Епіфанія та благословенні грамоти від голови Синодального управління військового духовенства. Бажаю вам Божого благословення в житті, у службі. Бажаю вам міцного здоров'я, козацького. Бажаю вам хорошої служби, щоб в вашому житті, на вашій військовій формі ніколи не впала ні крапля сльози, ні крапля крові. А окрасою вечора став святковий концерт, який подарували військовій частині Палац культури «Молодіжний». Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».